У житті кожної людини придбання житла – це одне з найважливіших рішень. Сьогодні пропозицій на ринку нерухомості стільки, що осягнути самостійно цей весь масив просто неможливо. Тому проект «Оселя» і наш партнер «Центр продажу квартир Professional» допоможе вам набагато швидше підібрати доступний варіант майбутнього житла. Купуючи квартиру, ви купуєте не просто квадратні метри, ви купуєте свій комфорт. Разом з дахом над головою отримуєте район, в якому будуть рости ваші діти, повітря, яким будете дихати, і вид з вікна, яким будете насолоджуватись. Тому, якщо ви цінуєте високу якість, комфорт та надійність, і це все за оптимальну ціну, ця пропозиція саме для вас. Львівський – це новий багатофункціональний і технологічно продуманий житловий комплекс, який розташований у зручному тихому районі Хмельницького по вулиці Львівське шосе 20/1Б за 10 хвилин їзди від центру міста. Завдяки своєму розташуванню цей житловий комплекс задовільняє усі потреби майбутнього мешканця. Тут є все, що потрібно для комфортного життя. Розвинена інфраструктура, безліч зон відпочинку, зручні транспортні маршрути, поруч з комплексом функціонують медичні установи, дитячі садки та школи, магазини, ресторани та торгові центри. Житловий комплекс «Львівський» гарно розташований з гарною інфраструктурою. Поруч знаходиться і лікарня районна, і дитячі садочки, школи. Гарний зв'язок транспортний щодо сполучення, можна добратися і в центр, і в інші райони міста Хмельницького. Сам двір буде облаштований дитячим майданчиком та спортивним майданчиком. В одній секції будинку буде перший поверх комерційний, де буде розташовані магазини, так як і продуктові, так і бутіки. Квартири проєктувалися з урахуванням потреб і пріоритетів їх майбутніх мешканців. Раціональні, зручні і просторі планування дозволять власникам створити гостинну і затишну атмосферу, втілити будь-які дизайнерські фантазії. Ергономічні однокімнатні та двокімнатні квартири стануть ідеальним варіантом для молодих сімей. Тим, хто цінує особистий простір, пропонують просторі трикімнатні квартири. Справжній затишок складається з деталей. Забудовники подбали про те, щоб кожна дрібниця в облаштуванні вашого будинку робила ваше життя краще, а платежі за комунальні послуги відчутно нижчі. Індивідуальне опалення, лічильники на газ, електроенергію та воду, чистова штукатурка стін. Сучасний фасад будівлі матиме зовнішнє утеплення, встановлені енергозберігаючі вікна та якісні вхідні двері. У житловому комплексі «Львівський» передбачений великий закритий двір, облаштований дитячими і спортивними майданчиками та парковою зоною. Всім, хто мріяв придбати затишне житло в сучасній новобудові, мають чудову можливість зробити це зараз у житловому комплексі «Львівський». Краса і єдність живою природою завжди позитивно впливали не тільки на емоційний стан людини, а й на його фізичне здоров'я. Продуманий і ретельно спланований затишний парк – це саме те місце, де можна насолодитися природою, поспілкуватися, відпочити від суєти і шуму міського життя і набратися позитивних емоцій. Такої думки і забудовники нашого міста. Завдяки проєкту «Спортсіті» на карті Хмельницького з'явиться новітній парк замість закинутих чагарників.
Наразі є проєкт реконструкції того, що ми бачимо ззаді. Значить, в проєкті буде парк відпочинку, будуть велосипедні доріжки, буде тротуарні доріжки, де всі хмельничани, всі гості міста можуть культурно віддихати, буде прогулочні зони, зони активного, зони тихого віддиху. Проект «Спортсіті» передбачає якісний благоустрій занедбаної території на Прибузькій 5/2, створення паркової зони із застосуванням найдовершеніших здобутків у сфері ландшафтного дизайну та садово-паркового мистецтва, що стане окрасою мікрорайону та міста і створить умови для активного та здорового відпочинку не лише жителям «Спортсіті», але й мешканцям сусідніх будинків з вулиць Прибузька, Водопровідна, Старокостянтинівське шосе та інших. Адже на сьогодні такого місця для дозвілля у цьому районі немає. Головна родзинка парку не в особливостях планування та композиції, а в тому, що в основі лежить принцип раціонального використання вже існуючих природних насаджень цієї території. Зелені насадження пошкоджуватись не будемо, будемо старатися по максимуму використовувати те, що в нас зараз є. Будемо примножувати зелені насадження далі, а старі дерева будемо підчищати, омолоджувати, і все, що зараз у нас є, все будемо зберігати. Провідною ідеєю забудовників «Спортсіті» є створення масштабного спортивно-оздоровчого комплексу, включаючи стадіон, який дасть можливість розвивати спорт на належному рівні, реально дбати про інтереси дітей та дорослих, а затишний парк додаватиме їм сил і здоров'я. Відомий мудрець говорив, що обивателі вважають сміливі плани казками, а переможці утілюють казки в реальність. Отже, залишається лише побажати забудовникам та інвесторам швидко та якісно реалізувати задумане. One more time.